Від стану українських доріг залежить 15% ВВП країни та національна безпека. Але протягом 3 десятиліть ця інфраструктура була не стільки інструментом для економічного зростання, скільки хронічною проблемою. Кожна спроба реформи стикалася з парадоксом. Чому при постійному збільшенні видатків стан доріг роками залишається на межі колапсу? Тож у цьому відео ми поговоримо, чому наші дороги будували не для людей, а для олімпійських звітів. Як траса Київ-Бориспіль стала однією з найдорожчих у світі? Чи справді нові дороги врятували нас під час повномасштабного вторгнення? І чи справді в нас усе так погано з дорогами, якщо порівняти з економічно успішними державами? Пояснюємо. У спадок від Радянського Союзу Україна отримала приблизно 419 тисяч кілометрів доріг. На папері величезна транспортна мережа, але на практиці бетон і асфальт покладені за радянськими стандартами ще за часів Брежнєва. У 70-80-х роках дороги активно латали і будували не тільки тому, що народ треба возити, а й тому, що Радянський Союз готувався до Олімпіади 80, і треба було показувати успіхи соціалізму. Асфальт з'являвся не лише у великих містах, а й у селах. Щоправда, ним переважно викладали одну центральну вулицю, а всі бічні так і залишалися ґрунтовими. Міжміські траси лагодили, але за логікою, що важливіше для промисловості і виконання п'ятирічки, та й ремонтується. У 91-му совок розпався. І разом із довгоочікуваною незалежністю Україна отримала першу кризу. Грошей немає, економіка валиться, тож дороги, м'яко кажучи, не в списку пріоритетів. Фінансування інфраструктури скоротили до мінімуму. У кращому разі десь робили косметичні ремонти. У гіршому бездоріжжя ще більше стало нагадувати поверхню місяця. Символом епохи став ямковий ремонт. Після цієї фрази перед очима відразу постає класична сцена. На дворі листопад або грудень, у бюджеті раптово з'явилися кошти на дороги, їх треба освоїти. А тому комунальники під дощем щодуху кидають асфальт у калюжі або ж закатують його в сніг. Про системні програми, довгострокове планування, конкуренцію підрядників в Україні 90-х, звісно, не йшлося. Додамо сюди фізичне зношування величезної мережі доріг і відсутність грошей на нормальне утримання. Щоб зрозуміти, як взагалі можна навести лад із дорогами, варто спочатку зрозуміти, хто за них відповідає. Майже 30 років головні українські дороги перебували в підпорядкуванні Державного агентства автомобільних доріг України, або ж Укравтодору. Однак у січні 2023-го його повноваження передали новоствореному Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури. Воно опікується дорогами державного значення. Таких в Україні приблизно 46 600 кілометрів. Обласні адміністрації відповідають за місцеві дороги. Їх близько 122 800 кілометрів. А ще є приблизно 250 тисяч кілометрів комунальних вулиць і доріг. І за них відповідають місцеві ради, громади та міські голови. Тож, якщо дорога, якою ви їздите щодня на роботу у вибоїнах, найімовірніше скаржитися треба голові ОДА або меру, у яких роками не доходили руки до вашої вулиці. Тепер повернімося до нашого дорожнього шляху. На початку 2000-х українська економіка потроху стала на ноги. За часів президентства Ющенка, попри кризу 2008 року, ситуація була вже не така катастрофічна, як у лихі 90-ті. Україна змогла брати кредити Світового банку, Єдиного банку реконструкції та розвитку та інших донорів на ремонт інфраструктури. От тільки на дороги пішла, на жаль, лише частина цих коштів. Інша поповнювала кишені недобросовісних чиновників. 2007 року Україна та Польща вибороли право провести чемпіонат Європи з футболу Євро-2012. Це змусило владу нарешті подивитись на дороги не тільки як на джерело корупції, а й як на обличчя країни. Бо хочеш не хочеш, а дороги до стадіонів, аеропортів і тренувальних баз треба було робити, щоб не возити європейських вболівальників кратерами. Пріоритетним завданням стала реконструкція траси Київ-Бориспіль
та покращення сполучення між містами-господарями – Києвом, Львовом, Донецьком і Харковом. Україна отримала мільярдні кредити, зокрема і від китайських та міжнародних банків. Здавалося, Бодвін – поворотний момент і наш шанс перетворити ямкові дороги на хайвеї. Але в цій величезній діжці меду не минулося без ложки дьогтю, бо високопосадовці команди Януковича та наближених до них компаній почали всім відомий дерибан. І частина грошей осіла в їхніх гаманцях. У 2012-му Рахункова палата виявила, що з понад 4 мільярдів гривень, виділених на дороги, мінімум 1 мільярд витратили неефективно. На низці тендерів ціни завищили на 30-40%. А зірка Євро-2012 траса Київ-Бориспіль взагалі стала золотою за вартістю ремонту. Реконструкція протягом 2010-2011 років стала коштувати вдвічі більше за початкові розрахунки. Вартість 1 кілометра дороги місцями злітала до 10 мільйонів доларів. Це майже втричі більше за середні європейські показники того часу. І з такими цінами ця траса мала бути з підігрівом. У корупційних скандалах навколо Євро-2012 весь час спливали одні й ті самі компанії. Альтком, її прямо пов'язували з урядом Миколи Азарова, Трансбуд, Автомагістраль Південь та ПБС. Це був такий собі картель великих дорожніх підрядників, які роками ділили між собою тендери Укравтодору без відкритої конкуренції. Під ці тендери влада Януковича спеціально прописувала штучні обмеження, щоб зайві фірми навіть не могли податися. Як наслідок, ми отримали дороги, що за ціною були дорожчі за європейські, а за якістю трималися хіба до перших морозів. На жаль, попри гучні журналістські розслідування, жодного фігуранта корупційних скандалів так і не засудили. Справи зависали, тривали роками і закінчувалися нічим. Навіть після того, як українці прибрали мафію Януковича від влади. Однак сам факт, що в інфраструктуру почали хоча б щось системно вкладати, уже був кроком вперед. Після Революції Гідності дороги хоч і повільно, але поступово перестали бути чорною дірою бюджету. Держава нарешті почала не просто заливати асфальт, а змінювати підходи до розвитку інфраструктури і можливості на цьому заробити. Одним із переломних моментів стала поява системи прозорих публічних закупівель. Тепер Укравтодор та інші замовники вже не могли просто сховати тендер для своїх у шухляду. Уся інформація про підряди, суми і переможців стала доступною онлайн. Громадські організації, журналісти і активісти могли бачити, хто, що і за скільки будує, а відтак і ловити недобросовісних підрядників та чиновників за руку. 2018 року почали децентралізувати дороги. Частину автошляхів передали на баланс обласних адміністрацій, а місцеві громади отримали більше повноважень і відповідальності за свої вулиці й дороги. Паралельно створили Дорожній фонд України, окреме стабільне джерело фінансування, наповнене за рахунок акцизів на пальне. Уже не доводилося гадати, чи будуть цього року гроші на дороги, бо в бюджеті на це закладали окрему суму. Саме тоді почався помітний прогрес. Ремонти доріг стали масовими, а на мапі з'явилося дедалі більше місць, куди можна було доїхати машиною, а не лише трактором. Наприклад, на Львівщині з нуля переробили левову частку ключових трас. Зокрема, Львів-Тернопіль, її водії згадували з жахом, уже восени 2018-го перетворили на нормальну сучасну дорогу. І вона ввійшла до міжнародного коридору Go Highway. Паралельно змінили й до болю відому трасу Київ-Одеса. Багато хто ще пам'ятає, як колись дорога на море означала не відпустку, а кілька годин випробування в стилі американських гірок. Але вже на початку 2020-го цей шлях став більш схожим на магістраль, а не на полігон для виживання. Ідея Go Highway загалом звучала дуже амбітно – з'єднати українські чорноморські порти Миколаїв та Одесу з польським Гданськом на Балтійському морі. Загалом близько 1746 кілометрів магістралі і понад 1000 мала пролягати територією України. Проєкт підтримував Світовий банк, попередньо його оцінювали в $1 мільярд. Польська частина маршруту, автостради А4 та А1 уже готова і працює. З українського боку планували навіть побудувати північніше від Львова об'їзну, 4 смуги, естакади, розв'язки, красиві рендери.
Але як це часто буває, реальність не встигла за презентаціями. До кінця 2019-го будівництво об'їзної так і не почали, а коли дійшло до викупу земель у 2022-му, завадила повномасштабна війна. У підсумку Go Highway частково так і залишився ідеєю на слайдах презентації. Укравтодор щороку звітував про рекордні обсяги ремонту, але 95-97% доріг усе одно залишалися зношеними. 2017 року відновили всього лише близько 2000 кілометрів. Це приблизно 1% мережі трас. Тут доречно згадати один із найяскравіших мемів тієї епохи. Тодішній голова Укравтодору Славомір Новак оцінював сумарну площу ям на українських дорогах у 12-18 тисяч квадратних метрів. І жартував, якби всі ці ями зібрати в одну, у неї могла б поміститися Жмеринка. Лише уявіть, цілому українському місту вистачило б однієї гігантської комунальної дірки. І все ж, попри цей сюрреалізм і жарти, дорожній фонд та децентралізація мають свої плоди. Уже 2018 року відремонтували 3800 кілометрів доріг, а місцеві громади не тільки не скаржилися на ями, а й отримували інструменти і гроші, щоб цих ям позбутись. У 2020-му почалося, і про нього в Україні сперечаються досі, велике будівництво. Масштабна урядова програма президента Зеленського, що мала на меті інфраструктурну реформу і відновлення доріг, мостів, шкіл, лікарень та спортивних комплексів. За неповні 2 роки влада прозвітувала про понад 14 тисяч кілометрів оновлених або прокладених доріг – рекорд для незалежної України. Звели також понад 600 мостів, сотні нових об'єктів, а у 2022-му мали модернізувати міжнародні пункти пропуску. Для мільйонів людей дороги стали наочним досягненням влади, і це підтверджують соціологи. 60% українців заявили, що помітили реальні зміни, а кожен третій назвав ремонти доріг одним із головних успіхів року. Але поруч існувала інша реальність, менш глянцева. Журналісти-розслідувачі та антикорупційні організації виявили картельні змови та мільярдні контракти в руках кількох підрядників. У 2020-му 6 компаній виграли 67% усіх тендерів Укравтодору, а будівництво подорожчало втричі від 2018-го. НАБУ відкрило низку справ щодо розподілу тендерів, де фігурували як чиновники, так і тіньові координатори. Вони впливали, хто і що будує. Саме тоді в народі з'являється іронічна, але живуча назва для урядової програми – «Велике крадівництво». Владу також критикували за нездійснену частину обіцянок. Частину проєктів переносили з року в рік – траса Стрий-Покровськ, ремонт дороги Кривий Ріг-Запоріжжя або будівництво довгоочікуваної Київської обхідної дороги. Президент обіцяв у 21-му збудувати доріг удвічі більше, ніж у 20-му. Але фактичний результат виявився, м'яко кажучи, скромнішим – плюс 800 кілометрів замість обіцяних 6,5 тисяч. Та значно гострішою була інша дискусія. Чи варто було витрачати мільярди на дороги в той момент, коли загроза великої війни з Росією ставала дедалі очевиднішою? Чимало військових експертів та аналітиків відверто наголошували, що ці ресурси краще було спрямувати на посилення обороноздатності. Склади, техніку, укріплення, мобілізаційні резерви. Такої ж думки була і більшість громадян. За даними Центру Разумкова, 57% українців напередодні вторгнення вважали, що пріоритетом держави має бути армія, а не дороги. І після повномасштабного вторгнення це вже не викликало сумніву. Але Велика війна дала поштовх іншій несподіваній дискусії. Коли країна воює, дороги перестають бути тільки проєктом або інструментом піару. Вони стають питанням виживання. Від стану трас і мостів залежало, наскільки швидко можна евакуювати людей з-під обстрілів, перекинути бригади, підвести боєприпаси, врятувати поранених, розгорнути ППО або організувати гуманітарні конвої. На багатьох напрямках саме новозбудовані або відремонтовані дороги
Визначали, чи встигне Україна укріпити оборону й отримати лінію фронту. Тому дати об'єктивну оцінку програмі «Велике будівництво» зараз складно, адже з одного боку це реальний інфраструктурний прорив, а з іншого – серйозні корупційні ризики, нездійснені обіцянки і запитання для чесної розмови про стратегію. Іноді здається, що халепа з дорогами та їхнім будівництвом лише в нас, в Україні, тоді як за кордоном – логістичний рай. Але це лише доти, доки не подивишся на факти. Чи вгадаєте ви, у якій країні світу доріг більше, ніж у всій Європі, але майже половина з них офіційно визнана зношеною? Тут можна їхати сотні кілометрів ідеальною трасою, а вже за кілька хвилин опинитися на дорозі, якої не ремонтували з минулого століття. Правильна відповідь – Сполучені Штати. Країна легендарних хайвеїв і водночас хронічно зношеної інфраструктури, що старіє швидше, ніж політичні обіцянки. У Штатах одна з найбільших і найвідоміших дорожніх систем на планеті. Понад 6,8 мільйона кілометрів доріг – абсолютний світовий рекорд. Із них понад 75 тисяч кілометрів – це швидкісні багатосмугові автомагістралі. Те, що для багатьох стало символом американської мрії. Нескінченний хайвей, широкі освітлені траси, зручні розв'язки, кав'ярні драйв-тру та величезні парковки ледь не на кожному кроці. Америка буквально побудована навколо автомобіля, хоч бери й живи на колесах. Але навіть тут є своя смуга перешкод. Велику частину цієї інфраструктури проклали ще в 50-70-х роках минулого століття. Сьогодні ж, за даними американського товариства цивільних інженерів, 43% доріг і мостів у Штатах офіційно вважаються зношеними у середньому або відверто поганому стані. Так, майже половина. Особливо кепський вигляд мають дороги на північному сході – у Нью-Йорку, Пенсильванії, Мічигані. Сніг, сіль, вологість і старий асфальт роблять своє. У багатьох містах ситуація на дорогах така ж, як і в Україні. Вибоїни, тріщини, латки, ями після зими. Класичний набір. За якістю доріг США стабільно поступаються Швейцарії, Нідерландам, Франції та Австрії. А найвразливіше місце американської інфраструктури – це мости. Більшість переправ працює без ремонту значно довше, ніж було б варто. І таке недбальство вже коштувало людських життів. 1 серпня 2007-го в Міннеаполісі стався трагічний випадок. Сталевий міст через річку Міссісіпі, якому було 40 років, обвалився просто в годину пік. Тоді на мосту перебувала майже сотня автомобілів, половина машин або провалилася в річку, або була розтрощена уламками. Унаслідок інциденту загинули 13 людей, близько 150 було поранено. Трагедія стала сигналом для всієї країни. По штатах запровадили перевірки мостів. Понад 45 тисяч із них тоді виявилось структурно дефіцитними. А нині кожен третій із 200 тисяч мостів потребує ремонту або заміни, за даними Американської асоціації будівельних доріг і транспорту. До того ж, не варто забувати про неповоротку машину бюрократії, що існує навіть у Штатах. Тисячі дорожніх проєктів блокуються через паперову тяганину або політичні суперечки. У 2021-му президент Джо Байден спробував вирішити цю проблему і підписав грандіозний план модернізації інфраструктури вартістю $1,2 трильйона. З них $110 мільярдів виділили суто на дороги та мости, зокрема оновлення тунелів, естакад, шосе та ключових транспортних коридорів. Але системні хвороби одним законом прибрати неможливо, тому й досі в Америці подекуди розмов більше, ніж нового асфальту. У США мільйони кілометрів доріг і понад 600 тисяч мостів. Частина з них просто доживає свій вік, і їхній ремонт – перегони з часом. Тож інфраструктурний мегаплан Джо Байдена радше нагадує великий пластир, яким заліпили найбільш болючі місця. Але до швейцарсько-нідерландського рівня за якістю доріг штатам ще далеко. Після історії зі США логічно проїхатись дорогами країни, де, здавалося б, усе мало працювати як годинник. Німеччина – інженерна мека, батьківщина автобанів, символ порядку і точності. Але варто лише глянути уважніше на місцеві дорожні пригоди, і картина ідеальної Німеччини тане, мов дешевий асфальт ранньої весни. Так, дороги і мости там загалом кращі, ніж у багатьох країнах. Але проблем вистачає, і деякі з них стали навіть міжнародними мемами.
Німеччина – володарка 4-ї у світі за довжиною мережі швидкісних доріг. Автобани простягаються на 13 тисяч кілометрів, тоді як загальна довжина шляхів – 645 тисяч кілометрів. Чимало цих трас і справді мрія водія – якісне покриття, чітка розмітка, зручні розв'язки, місця відпочинку, високий рівень сервісу. Але значну частину цієї інфраструктури будували в 60-х-80-х роках. І сьогодні вона банально старіє. Найслабша ланка – мости. За оцінками, близько 12% мостів на автобанах вважаються аварійними або такими, що потребують негайного ремонту. А тепер уявіть собі Німеччину як європейську магістральну артерію. Через неї щодня проходять тисячі вантажівок із Нідерландів у Східну Європу. І цей нескінчений вантажопотік добиває покриття швидше, ніж його встигають ремонтувати. А неймовірна щільність населення ще й робить Німеччину лідеркою за кількістю заторів у Європі. У 2024-му їх нарахували 516 тисяч. Тобто транспорт стояв у заторах майже 450 тисяч годин. Раніше в Німеччині існувала легенда, що кінець світу настане тоді, коли добудують Кельнський собор. Його зводять 800 останніх років. Тепер, жартують німці, кінцем світу, схоже, буде відсутність заторів на німецьких дорогах. До того ж у Німеччині, її вважають чи не найменш корумпованою в Європі, також існують махінації з тендерами. От у 2025-му 7 компаній отримали 10,5 мільйонів євро штрафів за картельні змови. Вони ділили між собою клієнтів, узгоджували ціни і підривали конкуренцію. Найгучніший інфраструктурний скандал Німеччини – це будівництво аеропорту Берлін-Бранденбург, або ж БЕР. Він мав стати головним авіахабом Німеччини та замінити старі аеропорти столиці, а став народним жартом. БЕР планували відкрити ще 2011-го, але пасажири зайшли всередину аж у 2020-му. За 9 років бюджет на будівництво зріс у 4 рази, як і список проблем. Аеропорт радше був прикладом, як не можна робити, ніж зразком успішного летовища. На піку кризових ревізій аудитори нарахували близько 550 тисяч дефектів, від дрібних речей на зразок «не там вкручені лампочки» до критичних проблем із безпекою. У результаті БЕР відкрили тихо, без особливого тріумфу, у розпал пандемії, коли авіаперельоти і так були обмежені. І сьогодні самі німці жартують, що БЕР – це не аеропорт, а летючий мем. Як бачимо, навіть найпотужніші економіки мають проблеми з дорогами, і Німеччина не виняток. За блиском автобанів ті ж проблеми, що й у будь-якій іншій країні. Зношеність інфраструктури, бюрократія, людський фактор і помилки, що коштують мільярди. Адже навіть розвинена система контролю не гарантує повної відсутності змов і корупції. А от у Франції інша крайність. Дороги там давно стали великим бізнесом, за який французи платять буквально з кожного кілометра. Французькі шосе – одні з найкращих у Європі. Гладкі, широкі, ідеально освітлені, але такий комфорт дорого коштує. Вартість проїзду приблизно 13 євроцентів за кілометр для легкового авто. Тож, коли на табло біля шлагбауму бачиш цифру 30 євро за маршрут Ліон-Марсель, і це без витрат на пальне, романтика швидко зникає. Для сім'ї, що подорожує на море, це відчутна стаття бюджету. В українських реаліях це наче заплатити 1300 гривень за відстань від Кропивницького до Одеси в один бік. Опитування останніх років показують, що понад 60% французів вважають ціни на користування автострадами за високими. Особливо гостро це відчувають люди з віддалених сіл та міст, де без авто фактично неможливо нормально працювати і жити. Для них доступні дороги – це не про туризм або вікенд на Лазурному узбережжі, а про базову потребу. А якщо додати сюди ще й недофінансування на місцевому рівні, то маємо картину майже рідну для українців. Ями, латки, зношене покриття, затримки з ремонтами. Мери муніципалітетів уже роками б'ють на сполох і попереджають, що мережа місцевих доріг на межі краху. Грошей на утримання та оновлення бракує, а відповідальність за якість і стан автошляхів лежить саме на місцевій владі.
І от на цьому напруженому тлі року 2018-го уряд Еммануеля Макрона оголосив про підвищення податків на бензин і дизель. Офіційно такий крок пояснили потребою в екологічності та боротьбою зі зміною клімату. Попри благородну мету, ухвалу французької влади зустріли в суспільстві масштабним опором. Податок ударив по тих людях, які без авто просто не виживуть. Жителях передмісті, сіл, де громадського транспорту або немає, або він ходить нерегулярно. У Парижі потяги метро курсують що 3 хвилини, тоді як в умовній Британії людям 40 кілометрів добиратися до роботи. Навряд чи ви будете перейматися екологічністю і проблемою парникових газів, якщо нічим платити за комуналку. Як наслідок, Францію сколихнув один із наймасштабніших соціальних протестів у сучасній історії – рух жовтих жилетів. Сотні тисяч водіїв, працівників, дрібних підприємців вийшли на вулиці міст у світловідбивних жилетах. Масові демонстрації по всій країні тривали 3 місяці. Це паралізувало щоденне життя і знизило рейтинг Макрона. Зрештою, уряд не лише скасував підвищення паливного податку, з якого все й почалося, а й ухвалив пакет пільг для окремих категорій населення. Але осад залишився. Історія з жовтими жилетами показала, навіть у багатій країні з розвиненою інфраструктурою дороги, податки і ціна бензину можуть стати причиною великої соціальної кризи. Італія – країна мальовничих серпантинів, мостів і віадуків. Але значна частина цієї інфраструктури родом із минулого століття і побудована ще до 1970-х років. Спека, сейсмічна активність, морська сіль, інтенсивний трафік протягом десятиліть та недофінансування зробили свою справу. Соціологічна агенція Номізма оцінює в 44 мільярди євро можливість перевести італійську автотранспортну мережу до нормативів. Але реальні бюджети значно скромніші. У кошторис Державної агенції оператора на 21-25 роки заклали тільки 6 мільярдів євро, із яких менше половини спрямували на утримання й модернізацію дорожньо-транспортної мережі. Найболючішим і найгучнішим доказом проблем з інфраструктурою в Італії стала катастрофа мосту Моранді в Генуї. 14 серпня 2018-го під час сильної зливи з грозою обвалилася секцію мосту приблизно 200 метрів завдовжки. У цей момент на переправі було понад 3 десятки автомобілів і кілька вантажівок. Уламки впали на залізничні колії та будівлі під мостом. Загинули 43 людини, серед них 4 дітей. Ще близько 20 людей дістали поранення, зокрема 2 громадян України. Розслідування катастрофи породило цілу низку версій, зокрема й про можливе втручання мафії у вибір та роботу підрядників. Прямих доказів не знайшли, однак ключовий висновок був однозначний. Система нагляду та контролю за безпекою провалилася, а ціною цього провалу стали людські життя. У 2019-му залишки мосту демонтували. На його місці звели новий сучасний міст і запустили ним рух у 2020-му. Легендарний архітектор і уродженець Генуї Ренцо П'яно заклав у проєкт, що нова споруда – символ не лише трагедії, а й відновлення. Але пам'ять про міст Моранді залишила італійцям національну травму. Після цієї катастрофи суспільство набагато гостріше реагує на будь-які новини про тріщини, просідання або закриття ділянок трас. Ця трагічна історія назавжди стала нагадуванням, чим може закінчитися економія на безпеці й відкладання критичних рішень на потім. Проблеми з дорогами – це не українська особливість, а універсальний наслідок корупції, недофінансування й поганого управління. Такий собі лакмусовий папірець для держави, чи є стратегія, контроль, політична воля не красти. І, як показує досвід, навіть перші демократії світу іноді цей тест провалюють. У 2018-му в США менше третини опитаних американців, 28%, були задоволені станом доріг та інфраструктури. У Німеччині 60% водіїв вважають, що ремонти на автобанах тривають занадто довго, а 65% скаржаться, що ділянки з роботами організовані так собі. В Італії 2/3 водіїв, 64%, незадоволені вічними ремонтами, що заважають роботі і затримують доставки. Французи теж мовчати не звикли. В опитуваннях близько 65% жителів кажуть, що якість місцевих доріг погіршується. Як бачимо, за кордоном люди незадоволені дорогами так само, як і ми. Тож лягати в помиральну яму через наші ями не варто. Якщо озирнутися назад, то ми
пройшли чималий шлях. За останні 10 років у нас з'явився дорожній фонд, прозоріші правила, десятки тисяч кілометрів відремонтованих шляхів, нові мости, об'їзні, бетонні ділянки. Звісно, усе це не без скандалів і проблем, але є результати, його видно не лише в прес-релізах, а й на асфальті. Під час повномасштабної війни наше дорожнє покриття старіє не тільки від часу і фур, а від російських ракет, танкових гусениць та евакуаційних колон. Частину трас доводиться відновлювати буквально під обстрілами. І не для комфорту туристів, а для того, щоб евакуювати людей і підвозити боєприпаси. І ми це робимо. Ми – країна, що попри війну рухається вперед. І дуже часто не настільки вже й поганими дорогами. Звісно, завжди є куди прагнути і на кого рівнятись. Китай, наприклад, за останні десятиліття зробив із дорожньої мережі ще один великий китайський мур, тільки з бетону і асфальту. За 10 років на мапі Китаю з'явився понад 1 мільйон кілометрів нових шляхів. Лише сільських доріг за кілька років там побудували або оновили більше за 2,5 мільйони кілометрів. До 2035-го Китай планує збудувати сотні тисяч кілометрів національних доріг та автомагістралей, що утворюють цілісну мережу. Так, там інший режим, інші правила гри, менше демократії і більше зробити, бо так вирішили. Але вражає саме системність. Дороги не живуть від виборів до виборів, вони вписані в довгострокові плани. Проте є й інший бік медалі. Україна має те, чого не має Китай – демократію і свободу. І зараз захищає їх потом і кров'ю. І ні, це не заклик миритися з кепськими дорогами або відмовлятися від нормальної інфраструктури. Це радше доказ того, що нам важливо не лише, чи вулиця заасфальтована, а й те, на честь кого вона названа. Колись чимало українців захоплювалося ідеальними дорогами в Білорусі, але чи варті рівні дороги волі? Однозначно ні. Ми зробили цей вибір, і навіть українські дороги цей вибір відображають. Бо вони не тільки з'єднують міста, вони з'єднують нас із Європою у буквальному і символічному сенсі. Наш головний пріоритет зараз не асфальт, а свобода. Спершу виграти війну, вистояти, відстояти незалежність і право жити у своїй країні без окупантів. А вже потім масштабно прокладати нові траси до вільних Донецька, Луганська, Криму, щоб ними не колони ворожої техніки їхали, а люди поверталися додому в рідні міста і села. Побажаємо собі, щоб в Україні погані дороги можна було побачити хіба що на екранах кінотеатрів, а не під колесами автомобіля. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте його поширити своїм друзям, а також поставити вподобайку і залишити коментар. Будемо вдячні. І, звісно, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.